Майстерня, де Юрій Лисак виготовляє дерев'яні іграшки, розташована у підвалі будинку, в якому проживає чоловік. І наразі про свою майстерню. У зв'язку з крадіжкою електроінструменту Юрій розповідає у минулому часі. От така в мене майстерня тут була. Тут фактично виробляв іграшки дитячі. Музичні шкатулки. Будиночки-світильники. Тут відкривається, все відкривається. Для того, щоб замінити лампочку, все розкривається. Підставки. Годинники, ключниці. Всі ці вироби неможливо виготовити без інструменту, який викрали, розповідає чоловік. Тут стояла торцовочна пила, тут на верстаку лежали весь інструмент електро, тут електроінструмент лежав. Зверху на стіні висіло багато інструментів, його теж покрали. Ручний інструмент, струбцини, там, плоскогубці, ще певний матеріал. Все це позабирали з собою. Крадіжку, розповідає Юрій Лисак, здійснили в два етапи. Я 15-го працював, там доробляв годинника. Прийшов ще на другий день, 16-го вечора, хотів вже його закінчити. Заходжу, виломані двері. Їх розламали пополам. Виломали. 4 години викликав поліцію було. Вони приїхали, побачили, писали, все зробили. Поставив на цього ж вечора інші двері. Я приходжу вже 19 числа, хотів то знову ж таки там доробити певні речі. Заходжу, знову ж таки, ввечері виломані двері вже з корнем, і торцовочної піли не було. Знову викликав поліцію, вони знову ж таки приїхали з собакою. Залазили вони з будинку, там ззаді є маленьке віконечко. Оперативники підходили, дивилися, також розпитували, розглядали. Я їм дав всі документи на електроінструмент. 2 кримінальні справи заведено, обіцяли допомогти. Звісно, хотілося б, щоб людина повернула, тихенько поклала, і я б, мабуть, тоді забув би про це все. От. Але шкода, що хтось міняє пляшку чи там дозу на робочий інструмент, який дає можливість, скажімо, мені, як інваліду війни, дещо певні робити речі і просто відволікатися від всього цього, те, що відбувається і зараз, і від спогадів. От. Бо, скажімо так, хто був там, їм важко повернутися сюди, особливо коли ти спиш 24 години з автоматом, повернутися в звичайне життя дуже важко. Юрій Лисак в зоні АТО воював 5 років. І саме праця над іграшками з дерева для нього після повернення зі Сходу стала більше, ніж хобі, розповідає чоловік. Це своєрідна трудотерапія, тому ця крадіжка інструментів не зупинить майстра і надалі працювати. В будь-якому випадку я буду це продовжувати робити далі, незважаючи на ті обставини, що викрадені ці інструменти. Мені це подобається, і подобається тим людям, кому я це дарую, там, і так далі. От, то навряд чи я припиню цю роботу. Враховуючи те, що ми домовилися з психологом на цій темі допомагати іншим атошникам щось думати, щось робити. Просто робити певні якісь речі, які дають натхнення, дають можливість жити, дають можливість повноцінно спілкуватися з людьми. Антоніна Тугас, Олександр Данілюк. Новини на Суспільному.